зараз президенту внести закон про антикорупційний суд до Верховної Ради і виконати вимогу сотень, десятків тисяч українців, які вже другий місяць однією з своїх вимог мають створення антикорупційного суду в Україні. Понеділок цього тижня я особисто разом з представником мирних мітингувальників передав пану Парубію звернення, щоб на цьому тижні поставити два питання і розглянути у Верховній Раді. Це відкликання закону про антикорупційний суд, а також закон про президента та порядок припинення його повноважень, про імпічмент президента. Пан Андрій Парубій виконав прохання багатотисячного маршу за імпічмент, який відбувся в неділю, і ми проголосували щойно відкликання закону про антикорупційний суд, але також чекаємо доручення голови Верховної Ради профільному комітетові, щоб за ті дні, поки Верховна Рада не буде в сесійному режимі працювати, профільний комітет дав свої висновки закону про імпічмент президента. Хочу нагадати, що це є одна із ключових вимог мирного протесту, яка триває вже більше як 2 місяці перед Верховною Радою. І це є одна із основних вимог тих багатьох, багатотисячних, 50-тисячних, 40-тисячних, 60-тисячних маршів, які щонеділі відбувалися у місті Києві. Хочу ще сказати вам про те, що президент тягне з внесенням закону про антикорупційний суд, дотягнув практично до кінця року. І ми чудово розуміємо, що сьогоднішнє голосування – це якраз є зайве підтвердження. Це четвертий чи п'ята спроба голосувати за відкликання. І сьогодні вона була результативна, тому що президент дотягнув до останнього, розуміючи, що в цьому році цей законопроект не буде розглянутий. Але ми хочемо звернутися до пана президента з тим, щоб він це зробив негайно. Українці все бачать чудово і розуміють, все затягування часу, всі ті дії, які він зараз здійснює навколо НАБУ, Національного антикорупційного бюро, з метою його знищення. Весь той фарс, який вчора відбувався в нашому комітеті запобігання протидії корупції, щоб, не виконавши до кінця функцію Верховної Ради по призначенню незалежного аудитора, а залишилася Марта Борщ і Карлос Кастасана, якого треба було проголосувати в Верховній Раді, вчора намагалися призначити черговий конкурс для того, щоб начебто шукати знову чергових кандидатів на посаду аудитора НАБУ. Президенту мало мати двох своїх незалежних аудиторів, так званих незалежних, але своїх, які він призначає і уряд призначає, в трійку аудиторів. Він хоче ще від Верховної Ради притягнути третього свого залежного аудитора. До речі, сьогодні також тим самим складом незаконний спосіб намагається скликати засідання нашого комітету, десь буквально в ці хвилини, порушення регламенту чинного законодавства, з одною конкретною метою – вплинути на контроль над НАБУ, протягнути незалежного свого третього так званого аудитора, який має бути незалежний, а насправді вони будуть три під президентом, для того, щоб знищувати НАБУ. Пане президент, ми вас дуже просимо займатися своїми конституційними обов'язками, припинити знищувати антикорупційні органи, припинити впливати і керувати судами дистанційно, припинити переслідувати своїх політичних опонентів, припинити узурповувати крок за кроком владу в Україні, припинити, зрештою, збагачуватись, замість того, щоб будувати багате майбутнє для України і робити багатими всіх українців. Пане президент, ми звертаємося до вас офіційно. Припинити тиснути на суд. Я чудово розумію, що завтра суд апеляційний над Михайлом Саакашвілі стосовно запобіжного заходу буде також екзаменом для всієї України. І також буде екзаменом для всієї судової системи. Я чудово розумію, що та трійка, яка свого часу за грати кидала пана Луценка, зараз вірно служить вашому режиму, як раніше служила режиму Януковича, для того, щоб завтра виконувати незаконні можливі вказівки, які без сумніву їм надходять. Хочу вам сказати про те, що ми звертаємося до всіх українців і журналістів прийти завтра на суд апеляційний 11.15, щоб бачити, як буде розглядатися судова справа, а також звертаємося до наших колег народних депутатів прийти, щоб проконтролювати, як дотримується законодавство, як дотримується Конституція, закони України і верховенство права. Для того, щоб судді наші не були рабами цієї системи, для того, щоб судді наші мали законні підстави негайно повідомляти
про те, як чиниться на них тиск. Вчора я зареєстрував законопроект, його реєстраційний номер 7421, про внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів щодо підвищення незалежності суддів. Я цим законопроектом пропоную і пропоную нашим колегам підтримати саме цей законопроект, який стосується того, щоб судді, в разі якщо на них вчиняється певний тиск, певні дзвінки, певні вказівки, негайно, не протягом 5 днів, як написано зараз в чинному законі, а негайно носили цю інформацію до єдиної інформаційної системи, в реєстр, а також негайно повідомляли генерального прокурора і негайно повідомляли Вищу Раду юстиції про ці факти, для того, щоб ми припинили телефонне право в судах. Також я цим законопроектом пропоную, щоб кожен суддя в кінці робочого дня складав звіт про всі свої контакти, які стосуються різних інших чиновників, чи можновладців, чи депутатів, чи будь-яких інших людей, які приходять з певними проханнями чи вказівками, і щоб це був обов'язок судді, так як це робиться в цих демократичних країнах, які контактують з іншими посадовими особами, які мають ризики корупційні або ризики впливу. Тому законопроект 7421, який я вчора зареєстрував, має дати можливість суддям захистити себе від свавілля, від тиску на них, в першу чергу по вертикалі президента, який намагається судову лінку влади також прибрати під себе. І також я прошу всіх народних депутатів підтримати цей законопроект, щоб судді не тільки могли чи мали право це робити, а були зобов'язані це робити, в разі якщо неправомірно хтось хоче пояснити чи сказати, чи вказати судді, як приймати те чи інше рішення під час судового засідання. Тому, шановні українці, завтра ми будемо мати ще один великий іспит. Іспит перед всім нашим міжнародною нашою спільнотою, перед українцями. Я би дуже хотів, щоб завтра велика кількість журналістів і громадян спостерігали за тим, що завтра буде відбуватися. Запрошуємо всіх до апеляційного суду в 11 годині 15 хвилин. Дякую вам за увагу.